Народ, всім привіт. Я хотів просто вам показати цікаве відео. Це китайський станок для нарізки жал 368 і недоліки його. Я користувався ним рік. Ну, я багато нарізав. Можливо, 8, можливо, 9 ключів. Бо часу, логічно, не було. І одразу вам розкажу про недоліки. Звичайна була, звичайна лампочка була. Я зразу поставив LED-овську. Недолік його в тому, губки дуже погано іноді зажимають 66-те лезо. І логічно він розрахований, ну не знаю, в мене в принципі тільки 66-те, ну на плоскі ключі. Найкраще це Volkswagen Шкода, я в принципі тільки на них і різав. Інших я не пробував, і в мене інша фреза й не стояла. Недолік його. Коли ним користуєшся, таке відчуття, що ти цілий час на тренажері. Ну є такий нюанс. І пробував і мастити, ну він жорстко ходить і все. Тут, звичайно, досить нормально права сторона, тобто опускається. А іменно з лівою рукою, ті, хто буде мати такий станок, цілий час будуть знати, що вони займаються на тренажері. Будьте до цього готові. Фіксатори все ж добре працюють. А так, в загальному, для початківця станок непоганий. Це, логічно, був мій перший станок. Досить цікавий варіант. В наборі от ще деякі фрези є. Звичайно, тримати на ждачку. А так в загальному станок за такі гроші. Досить непоганий за свої гроші. До речі, основний недолік, коли ви зажимаєте тут гаєчку, воно раз відкручується з пластмасовим тримачем, а раз відкручується так. Це дуже і дуже незручно, тому потрібно завжди мати ключик під цю гаєчку і теж і з тої сторони. А це найбільша проблема його. Можливо, якби вони втопили тут були гайку разом із тримачем, було б дуже і дуже і дуже цікаво. А так, для початківця нормальний варіант.